Світетем, світетем, листя опадає. З піснею і вірою в перемогу України учасниці громадської організації «Разом ми сила» в Кропивницькому щодня фасують енергетичні набори. Вони для бійців, що могли швидко втамувати голод у польових умовах. За годину складають 200 штук. Тут у нас сушені яблука, іноді бувають сушені сливи, абрикоси, але закінчилися. Ізюм ложимо, ложимо арахіс, тут фундук, міндаль, цукати. Військовим потрібна поживна їжа, особливо коли вони на завданні і не мають можливості розігріти чи приготувати страву, говорить керівниця громадської організації Тетяна Сила. 14 року я знаю, як хлопці просили ці наборчики. Один час припинили, бо дуже багато треба було буржуйки зиму робити. Багато хлопцям не можна де вогонь розпалити. І їм треба щось поїсти. Тому ми цих наборчиків зразу було 100, тоді 200, тоді 300. Поряд фасують чаї з сушених трав. Зараз вже почались холоди. І для хлопців зараз дуже важливі теплі, корисні чаї. Це трав'яний збір. Тут у нас є так роза і нагідки, шипшина, чорнобривці, шевлія, м'ята, ну ще. І ці всі трави, котрі в нас, нам приносять люди, з сел привозять, сушимо і сушення привозять, і готуємо такий збор. І ще туди докладаємо своєї любові, молитву за їх здоров'я. За їх. До чаю на передову бійцям готують лимонно-медову суміш. Ніхто від такого не відмовляється. Іноді пропонуємо сам мед, то хлопці кажуть, є у нас, а з лимоном то беруть завжди. Найчастіше замовляють маринований салат з капусти, перцю та моркви. Дуже подобається хлопцям. Це ми навіть уже, мабуть, кілограм 60 капусти переробили. Її забирають і швидко з'їдається вона. Ось такі коробки фасують сухі набори для бійців. Це борщі, супи, сухарі, консерви. Їх передають бійцям з різних частин. Вчора було двоє машин, позавчора було троє. А в понеділок було 5 машин. І всі йдуть в різні напрямки. Це не волонтери, це бійці. Вони повертаються до своїх побратимів і вони їдуть, хочуть щось привезти. Теплі речі, смаколики, буржуйки. В нас все це є, термобілизна. Продукти для бійців передають жителі з різних районів області. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.